Щодня звідси відправляються 264 трамвайні поїзди, які в середньому перевозять 1500 людей, а в рік – близько 550 тисяч пасажирів. Це станція швидкісного Зарічна. Навіть у складних умовах війни місто дбає про комфорт та якість муніципального транспорту. Зокрема, у цьому році автопарк поповнять нові машини, а також відремонтують одну станцію швидкісного трамваю. Відновлення інфраструктури станції передбачає ремонт фасаду, цоколю, підпірних стінок, покриття підлоги тераси, сходових маршів та заміну зовнішніх дверей. Наразі вже демонтували старе оздоблення стін та колон. Триває улаштування стяжок тераси, заміна водовідведення з покрівлі та ремонт зенітних ліхтарів. Станція при цьому продовжує приймати пасажирів. Щодня на лінії швидкісного трамваю виходить 34 вагони. Перевозять вони близько 40 тисяч осіб, пасажирів наших. В цей складний час, воєнний час, в умовах карантину, в умовах недостатньої кількості і обслуговуючого персоналу, і водіїв за певних причин, ми продовжуємо виконувати свою транспортну роботу. Ми маємо змогу і продовжити капітально відновлювані роботи. По трамваям на сьогодні вже один вийшов і готується до кінця року ще двоє. Зараз на підприємстві триває заміна контактної мережі, а також ремонт окремих ділянок трамвайних колій із заміною 8 стрілочних переводів. За сприяння Ради оборони та влади міста оновлюється й рухомий склад. Зараз ми робимо ремонт у нас на станції Зарічне. Я вважаю, що в цьому році вона буде більш безпечна і зі всіми умовами для наших мешканців. Ми ще в цьому році запустимо 3 нових трамваї, 10 автобусів, 12 оновлених тролейбусів, 2 тролейбуса дизель-генераторні. При цьому проїзд у комунальному транспорті Кривого Рогу для усіх мешканців, у тому числі військових та переселенців, залишатиметься безкоштовним і надалі. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.